Леся українка, коли дивлюся глибоко в любі очі. Коли дивлюся глибоко в любі очі, в душі цвітуть якісь квітки урочі. Душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я у півсні. Либонь тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та в голос слів цих вимовить не вмію. Якби мені дістати струн живих, якби той хист мені, щоб грати на них, потужну пісню я б на струнах грала б. Нехай би всі скарби вона зібрала, ті скарби, що лежать душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні, та мріються, що так вони коштовні, як ті слова, що голос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву накладала і малювала щирим самоцвітом. Отак, як сонечко причисте літом, домовили пророчисті й руки, чого домовить, не здолали гуки. І знав би ти, що є в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній цвіте весною та яною, либонь умре і загине враз зо мною.